Доброго дня, шановні члени комісії. Я студент групи КНТ-112М Артем Удовиченко. Дозвольте представити результати виконання дипломної роботи на тему «Дослідження та програмна реалізація методів цифрової трансформації бізнес-процесів компанії». Стрімкий розвиток інформаційних технологій, а також нові тенденції на світовому ринку призвели до появи нового тренду – цифрової трансформації. Успішний процес цифрової трансформації призводить до зміни існуючих бізнес-моделей та бізнес-процесів, а також створення абсолютно нових шляхом впровадження та використання цифрових технологій. Але існуючі програмні платформи автоматизації бізнес-процесів зазвичай не надають повного набору інструментів цифрової трансформації та потребують модифікації та розширення функціоналу. Зокрема, в умовах, коли бізнес-діяльність стає все складнішою та розподіленою по різних локаціях, системи віддаленого моніторингу та контролю можуть стати вирішальним фактором для багатьох компаній у підтримці високого рівня виконання бізнес-процесів та бізнес-задач. Тому тема роботи є актуальною. Мета роботи – дослідження та програмна реалізація методів цифрової трансформації бізнес-процесу моніторингу діяльності фахівців компанії для підвищення оперативності прийняття управлінських рішень в режимі онлайн. Оцінка поточного рівня цифрової трансформації організації, продукту, послуги чи бізнесу є надзвичайно важливою для опису та планування цільового рівня. Огляд існуючих моделей зрілості цифрової трансформації показав, що в більшості досліджених моделей використовуються 4 дискретні рівні цифрової трансформації. Тож така спрощена модель може бути рекомендована для швидкої оцінки зрілості цифрової трансформації бізнес-процесів компанії. В роботі запропоновано методику застосування обраної моделі зрілості цифрової трансформації на основі контрольного списку показників. Проведений на основі цієї методики аналіз поточного стану цифрової трансформації компанії, що використовує систему BAS ERP, дозволив визначити, що вона відповідає другому рівню – розширена цифровізація. Але розробка та впровадження онлайн-платформи для віддаленого моніторингу бізнес-діяльності дозволить підвищити рівень цифрової трансформації до розумної цифровізації. Отже, проєктоване програмне забезпечення призначене для цифрової трансформації бізнес-процесів віддаленого моніторингу бізнес-діяльності фахівців компанії. На основі аналізу функціональних та нефункціональних вимог було розроблено діаграму прецедентів, що демонструє взаємодію користувачів та зовнішніх сервісів з програмою. Архітектура системи об'єднує 3 блоки, відображає зв'язки між ними та типи даних, що циркулюють в системі. Для реалізації поставлених задач програма буде отримувати інформацію з системи BAS, обробляти дані та зберігати у локальній базі даних. Користувач зможе взаємодіяти з цими даними, а результати взаємодії будуть за потреби передані до BAS ERP. Інтерфейс програми – це будь-яка HTML-сторінка, що надає необхідний для роботи програми функціонал. В даній роботі в якості веб-сторінки використано програму Postman. Вибір стеку технологій передбачав порівняння методів аутентифікації, мов та середовищ програмування, а також систем керування базами даних. В результаті порівняльного аналізу переваг, недоліків та особливостей застосування було обрано мову програмування Go для Visual Studio Code, систему керування базами даних PostgreSQL, а також вирішено реалізувати аутентифікацію користувачів на основі логіну та паролю. Окрім цього, програма надасть можливість активації двофакторної аутентифікації на основі TOTP-коду, що надає короткочасні значення паролю для підвищення безпеки роботи в мережі інтернет. Основна програма містить 2 блоки – User та Tasks. Блок User відповідає за реєстрацію та аутентифікацію користувачів. Блок Tasks відповідає за базовий функціонал для створення та оновлення статусу бізнес-задач. Окрім основних блоків та модулів, на структурній схемі показано веб-сервер, який приймає HTTP-запити та база даних PostgreSQL, в якій зберігаються дані. Узагальнений алгоритм функціонування основної програми наведено на слайді. Передбачено, що користувач може здійснити різні запити на реєстрацію, оновлення інформації, отримання даних, вхід в систему. В залежності від типу запиту користувача відбувається обробка даних та відповідні після дії. Структура проєкту містить 9 папок, що містять функції, структури, файли, налаштування
Дані у базі даних зберігаються в трьох різних таблицях – Users, Contact, Info, Tasks. Структура та зв'язки таблиць бази даних наведені на слайді. В подальшій роботі функціонал програми можливо розширити шляхом додавання хмарного сховища для зберігання цифрових даних компанії. Список доступних в системі запитів представлено на слайді. Наприклад, для отримання списку бізнес-задач, що призначені користувачеві, необхідно використати запит GetTasks. Для створення нових бізнес-задач необхідно використати запит AddTask. Для оновлення статусу наявних бізнес-задач необхідно використати запит UpdateTaskStatus. Проведене тестування показало, що створений програмний застосунок функціонує правильно та надійно. Висновки до роботи представлено на слайді. Дякую за увагу. Слава Україні!